І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Ігор Поліщук. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Ігоре, наскільки важлива участь народного депутата у розвитку громади, від якої він обирався? На мій погляд, дуже важливо, тому що народний депутат, як парламентар, він виконує дуже важливі функції і може бути поєднувальною ланкою між місцевою громадою і центральними органами влади. Тому що народний депутат має право законодавчої ініціативи. І взагалі, ну, мені здається, це має бути загальним правилом, коли народний депутат активно співпрацює з органами місцевого самоврядування, знаходиться в постійній співпраці з місцевим самоврядуванням для того, щоб найкраще представляти такі і окремі, і сукупні інтереси своїх виборців. Тому ті депутати, які, ну, є далекоглядними, вони ж не тільки на майбутню виборчу кампанію розраховують, що їх місцева влада, місцева громада підтримує, а вони просто, ну, в такому тісному контакті вони краще просто розуміють реальні потреби тої чи іншої громади. І тому ті депутати, які от працюють в тісній зв'язці з місцевим самоврядуванням, як правило, їх ефективність їхньої роботи є доволі високою. Ті, хто ігнорують цю роботу, ну, як правило, вони просто відірвані від життя і не знають реальних потреб своїх виборців. От я думаю, за приклад можна взяти Юлію Світличну. Можна побачити на її прикладі, що вона, ну, чи не єдина народна депутатка, яка постійно спілкується із жителями області та, зокрема, тієї громади, від якої вона і обиралась народною депутаткою. Втім, схоже, така ситуація скоріше виняток, аніж правило. Чому ж так? Ну, на жаль, я з вами мушу погодитись, що дійсно така от системна праця, системна співпраця між народним депутатом і місцевими громадами у випадку Юлії Світличної – це скоріше виняток, ніж правило на сьогоднішній день. Чому так сталося? Я думаю, ну, відповідь на це питання, вона лежить на поверхні, тому що якісний склад наших депутатів, він залишає багато бажати багато-багато кращого, тому що там, ну, сьогодні є різні оцінки, але от я погоджуюсь з спостереженням своїх колег. Вони кажуть так, що кожне нове скликання Верховної Ради, воно є гіршим за якісними показниками роботи, ніж попередні скликання. І тому от така безсистемність, безпорадність, безвідповідальність, намагання вирішувати свої інтереси, а не інтереси виборців, на жаль, оце правило. А така робота на виборця, робота в округах, підтримання постійної співпраці з місцевим самоврядуванням, чим якраз і відрізняється пані Юлія Світлична, ну, така от робота депутата системна, вона далеко не кожному по плечу, як то кажуть. Тому що це має бути підготовка, має бути налагоджені механізми співпраці, має бути розуміння, світогляд, політична культура відповідна. Ну, а якщо ти з вулиці, грубо кажучи, прийшов в парламент, був колись фотографом вчора, а сьогодні став законодавцем, ну, що тоді про тебе казати? Хоча я не кажу, що люди не можуть змінюватися, є здібні люди, які там в короткий термін можуть якось себе самовиховати, самоосвітою займаються, але це дуже-дуже такі самородки, які, мені здається, майже не зустрічаються в нашому парламенті, на жаль. Тож, пане Ігоре, я дякую вам за вашу думку. До наступних включень. Гарного вам вечора. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою студією був політичний експерт Ігор Поліщук.